Вітаю! Ви дивитесь «Тему дня» у прямому ефірі каналу «ЮА Житомир». В студії Ольга Топольницька. Сьогодні в програмі ми поговоримо про те, як знайти роботу випускникам шкіл з особливими освітніми потребами. Як розкрити свій потенціал, які професії та як їх можна опанувати, в студії розповість Світлана Лесик, директорка комунального навчального закладу «Житомирська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат». Доброго вечора, пані Світлано. Для початку пропоную переглянути сюжет. Сьогодні наші кореспонденти поспілкувалися з дев'ятикласницями з особливими освітніми потребами, які відвідують курси візажу при загальноосвітній школі. Та? Сьогодні вони взяли участь у майстер-класі від професійних візажистів та стилістів. Таким чином долучилися до всеукраїнського проекту «Перша професія», аби отримати навички, потрібні для роботи. Про це в сюжеті. Я хочу займатися цією професією. Ходити на візаж, правильно фарбуватися. Мені подобається робити дівчат красивими. Я навчилася зволожити лице, наносити тональний крем. Я попробую в професії себе. Крашуся тінями, блісками, блиском для губ, лице мастить. Перший гурток був візаж в рамках всеукраїнського проєкту «Моя перша професія». Вибір даного напрямку був не випадковий. Це було дійсно велике бажання наших дівчат. Є певні результати. Двоє дівчат із попереднього випуску, вони сьогодні продовжують працювати в даному напрямку. Вони працюють помічниками візажистів в салонах краси. В їхньому розпорядженні сучасні технічні, якщо це гурток швейної справи, то це сучасні машинки, надсучасні, з всіми опціями, які є сьогодні необхідними. Якщо це гурток візажу, то це тільки брендова, якісна, сертифікована продукція косметична, так само пензлики, засоби гігієни, догляду. Тобто все те, що необхідно і по техніці безпеки, і для того, щоб воно було відповідало санітарно-гігієнічним нормам. І згідно з тою програмою, яку склали тренери, програма навчання, вона така ж сама, як і для тих курсів, які б вони відвідали. Тривалість курсу рік і раз в тиждень. В Житомирській області в нас сьогодні працює 4 гуртка, але ми не зупиняємось. Ми приходимо і втілюємо проєкт повністю від А до Я. Ми шукаємо класного викладача, тому що перша професія – це не просто навчитися якоїсь навичку. В Житомирській області в нас працює 2 гуртка «Крій та шиття». І один гурток «Візаж», і один гурток «Перукарський» ми нещодавно відкрили в Комитівській школі-інтернаті. З вересня місяця ми стартуємо ще гурток «Ремонт і пошив взуття». Орієнтовно 10-15 дітей щотижня відвідують такі гуртки. Для гуртка «Крій та шиття» потрібно купувати і машини, оверлоки, і тканину. Це буде коштувати дорожче. Це приблизно запуск гуртка до 40 тисяч гривень. Це без зарплатні. Гурток «Візаж» – це орієнтовно 20 тисяч гривень, але ж додатково ми сплачуємо зарплату вчителю офіційно з податками. До нас звертаються вже компанії, і великі, і маленькі, і самі нам кажуть, давайте, ми хочемо вам допомогти. Важливість курсів і саме цього проєкту полягає в тому, що враховуються індивідуальні здібності і індивідуальні можливості кожної дитини. В цих діток підвищується самооцінка, позитивне ставлення до праці, знижується рівень тривожності, дітки стають більш комунікабельні, є можливість здобуття професії, але дійсно з трудоустройством вже виникають деякі питання. Наш соціум не завжди готовий співпрацювати з особливими людьми і брати їх на роботу. За словами директорки Житомирської спеціальної школи-інтернату Світлани Лесик, ще 8 дівчат, які займаються на курсах візажу, зможуть взяти участь у подібному майстер-класі. Аліна Домбровська, Артем Новицький. Новини ЮА Житомир. Сьогодні також поспілкувалися вже з випускницею цього навчального закладу спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату з Мариною Родіною, яка вже працює помічницею візажиста у Новоград-Волинському. Свою історію вона також коротко розповіла. Давайте послухаємо. З самого дитинства в мене було бажання займатися або візажом, або перукарем бути. Робити красу людям, щоб були більш красивіше. І так я почала вставати на кожну ступеньку вище, щоб добитися своєї мети. Зараз я працюю
в салоні краси, так як я вже ще хочу стати вище, не просто зараз так в салоні, а хочеться вже далі розвивати себе. На слідуючий год збираюся йти і ще там навчатися. І в сюжеті також йшла мова про курси візажу, також випускниця розповіла про свою вже професію помічниці візажиста. Чому саме цей напрям? Ну так, було запропоновано для нас декілька напрямів, але ми дійсно дуже довго шукали партнерів для того, щоб організувати для наших дівчат саме можливість отримати навички з цієї професії, професії візажиста. Чому? Ну, відповідь очевидна, тому що кожна дівчина мріє бути гарною, мріє наблизитись до якогось ідеалу і отримати ту навичку, яка дійсно корисна для любої жінки. І на сьогодні оплата і взагалі навчання візажу ніде не проводиться ні в одному професійно-технічному училищі, ні один заклад не має такого напряму. Як правило, це приватні комерційні послуги із утримання певних навичок з цього напрямку, і вони дороговартісні. От, тому, звісно, не кожен собі може дозволити це, а сім'ї, які виховують дітей з особливими потребами, у них дійсно і так нагрузка є на їхній бюджет, і не кожен може таку послугу для своєї дитини задовольнити. Тому ми мріяли, у нас була така мета, якимось чином допомогти нашим випускницям, нашим дівчатам познайомитись трохи більше з цією професією. І ми знайшли партнерів, дуже дякуємо їм, це громадська спілка «Світорія», які запропонували нам на базі школи відкрити гурток професійного спрямування в рамках всеукраїнського проєкту «Перша професія». Ну і моя пропозиція була зразу ж візаж. В них не було досвіду створення такого гуртка, хоча цей проєкт діє вже з 2010 року, і в них є дуже прекрасний досвід в цьому напрямку. Але гуртка візажа вони не відкривали по Україні. Але вдалося знайти прекрасних вчителів-менторів із нашої житомирської студії, однієї студії краси, це Art.ua, які взялися за цю непросту справу. Тому що, скажімо так, співпрацювати з дітьми з особливими потребами – це відповідально. І сьогодні в суспільстві є певні стереотипи. І, по правді кажучи, не всі мають таку рішучість і саме взяти на роботу. Да, взяти на роботу і взагалі навчити чомусь таких дітей. От, але ці наші партнери, дівчата з тренери, вони все ж таки погодились, і в нас є прекрасні результати, про які ми щойно почули від одної з наших випускниць. І тобто, відповідаючи на ваше запитання, це було бажання наших дівчат. Те саме їх бажання. І ми щиро раді, і наша команда, вся і Світорія, і Артю, що ми змогли реалізувати таку мрію наших випускниць і дати дівчатам, не всі пішли працювати, тому що професія не проста і потребує також певних знань, вмінь, не кожен може опанувати, не кожного можуть взяти на роботу, але те, що двоє наших випускниць працюють уже візажистами, це наша велика перемога, і це в конкретному випадку перемога, тому що за кожною людиною стоїть її подальша доля, її подальший успіх. А які ще професії, які професійні навички можна опанувати, зокрема, у вашому навчальному закладі? В нашому закладі, якщо говорити про навчальні програми, то в нас відкрито з 4-го, це про педагогічний період, а вже з 5-го класу, наші діти отримують навички професійного навчання з таких напрямків. Це столярна справа, це штукатурно-малярна будівельна справа, це швачки, мотористки і вишивальниці. Тобто 40% навчального матеріалу, а це від 8 до 12 годин на тиждень, наші діти займаються безпосередньо уроками трудових технологій. Тобто після виходу із навчального закладу вони реально мають в руках навички певної професії. Зазвичай щорічно, яка кількість учнів випускається з вашого навчального закладу? Щорічно у нас нормативна наповнюваність – це 12 учнів, у нас є 2 класи, тобто 24 дитини випускників. Ось чи всім вдається знайти роботу і все ж працевлаштуватися? Перш ніж
знайти роботу, потрібно ще продовжити навчання в професійно-технічних закладах. От. І, ні, звичайно, є певна кількість дітей, де батьки відмовляються, щоб діти продовжили навчання, хоча вони можуть, у них є певна можливість, певні навички вже отримані, і вони можуть продовжити. Але не всі батьки хочуть. Друге питання, коли діти мають протипоказання до професійної діяльності, мають важку ступінь інвалідності, тому, звичайно, такі дітки, вони на утриманні батьків перебувають. Ну, це певна частина наших випускників. Якщо ж говорити про тих дітей, які можуть продовжити навчання за станом здоров'я, то 100% дітей вони продовжують навчання і продовжують володівати, навчатися, далі здобувати професію. На сьогодні у нас в місті Житомирі наші діти продовжують навчання. Це вище професійне училище-інтернат за напрямками кухар, кондитер або оператор комп'ютерного набору. Це центр професійно-технічної освіти за напрямком штукатурно-малярна справа. І центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення. Це дівчатка там продовжують навчання за напрямком в'язальниця трикотажних виробів, швачка-кравець або хлопчики-складальник взуття. Тобто такі дійсно соціально зорієнтовані напрямки, які на сьогодні дійсно мають попит на сучасних підприємствах. От, і діти, якщо навіть вони в подальшому не зможуть працевлаштуватись, вони все ж таки зможуть робити певні, ну, якісь певну роботу, яка допоможе їм якимось чином або підтримувати свою родину, або навіть утримувати себе. Як допомагають працівники центру зайнятості знайти професію, можливо, підказати, допомогти? Розповіла сьогодні фахівчиня, Давайте послухаємо її коментар. Фахівці з профорієнтації допомагають учнівці молоді зрозуміти, який вид професійної діяльності більше підходить. Допомагають оцінити особливо інтереси, бажання, що хоче, власні здібності, можливості і врахування особливо стану здоров'я. Працюють фахівці зараз за програмою комплексного профорієнтаційного супроводження учнів випускних класів загальної середньої освіти. З 8 по 11 клас. Восьмому проводять такі різноманітні заходи. Це йдуть і у нас профорієнтаційні уроки, як в закладах освіти, так і в центрах зайнятості або філіях. Професіографічні екскурсії на підприємства, інтерактивні профорієнтаційні заходи, залучення до таких масових комплексних заходів, як місто професії, що відбувається влітку. Також є у нас новітні сервіси. Це моя професія, консультаційна мережа. Це для проходження психологічного тестування на визначення професійних інтересів і цінностей, на інтелект, це рівень розвитку інтелекту і структури здібностей, а також на психологічні схильності до певних видів професійної діяльності. Та на початку програми ми так мимохідь обговорили про всеукраїнський проект «Перша професія». Можете більш детально розповісти, що це за проект, на кого він спрямований, як він взагалі працює? Ну, проект започаткований громадською спілкою «Світорія». Він був започаткований у 2010 році і був зорієнтований саме на дітей, які навчаються в інтернатних закладах України. Перш за все, він був спрямований на діток із сирітських закладів і далі знайшов підтримку серед інтернатів, де навчаються діти з особливими освітніми потребами, зокрема з порушенням інтелектуального розвитку. Напрямки, в рамках яких в рамках цього проєкту, які реалізуються, це перукарська майстерність, це ремонт та пошив взуття, кулінарія. Ну і як вже я розповіла, наш гурток «Візаж», він на сьогодні єдиний в Україні такого спрямування. Для цих гуртків шукаються, обов'язково дуже ретельно підбираються фахівці, які працювали з дітками. Адже їхнє завдання не тільки навчити дітей оволодівати навичками професії. Їхнє завдання також стати друзями, такими вірними і надійними партнерами, яким діти могли довіряти, і які могли відкрити для дітей можливості тої професії, яку вони навчають. Крім того, в рамках цього проєкту у дітей є можливість відвідувати виробництва
з того спрямування, з якого вони навчаються. Наприклад, якщо це гурток швейної справи, то діти відвідують якісь потужні виробництва, де відбувається процес пошуття. Так, для того, щоб вони могли не тільки в рамках інтернату отримати просто певні навички, для того, щоб вони могли побачити, як працює виробництво, що за цим стоїть, для того, щоб їх дійсно зорієнтувати і спрямувати на перспективу певну. Наприклад, в минулому році в рамках нашого проєкту гуртка «Візаж» всі дівчата відвідали також майстер-клас і могли себе спробувати безпосередньо в студії краси б'юті, як сьогодні ми почали проєкт. Дві дівчинки ми бачили, то для них був вже майстер-клас перевтілення. А в минулому році в них була можливість відвідати бров-бар і також відчути себе в ролі візажистів. От, таким чином проєкт допомагає дітям відчути власні сили, створює ситуацію успіху. Вони бачать, наскільки вони готові до такої професії, тому що взагалі діти, у яких є порушення інтелектуального розвитку, дуже часто в них або завищена, або занижена самооцінка взагалі до сприйняття себе і усвідомлення своїх сил. Вони можуть або навпаки бути невпевнені, або в них може, вони можуть думати, що вони можуть аж занадто багато. Ну, насправді, коли приходить реальна ситуація, реальне життя, і вони можуть відчути розчарування, і це буде реально депресія у дитини, і вона може замкнутися, і це буде травма психологічна. Тому ми вже наперед працюємо на упередження, намагаємося зробити так, щоб діти, закінчивши заклад, вони розуміли, що вони можуть. І вони були вже готові до цього. Чітко розуміли свої можливості. Так. Тому цей проєкт, він дійсно показує дітям, як працює виробництво, що вони можуть. Впродовж навчання вони власні сили свої можуть спробувати. І тоді ми вважаємо, що таким чином ми... Наразі діє лише гурток візажу, так? Так. А якісь більш чоловічі, можливо, чоловічо спрямовані гуртки будуть? У нас ще є гурток швейної справи. Ми в цьому році відкрили також з громадською спілкою «Святорія». І ми мали таку мету все-таки, і мали таку надію, що хлопці долучаться до цього гуртка, тому що сьогодні є багато прекрасних прикладів українських дизайнерів. І це дійсно популярна сьогодні чоловіча професія. Дизайнер одягу. Але хлопці соромляться. Все-таки в них є такі певні стереотипи, нам важко їх переконати. Все ж таки тільки дівчатка відвідують цей гурток. І ми на майбутнє, на наступний рік вже плануємо і дуже хочемо, щоб у нас відкрився гурток з пошиття взуття. Хлопці вже змотивовані, вони готові і чекаємо тільки, щоб була можливість і наші хлопці змогли також отримувати і розширювати спектр тих можливостей, які дає нам наш навчальний заклад. А якщо вже говорити про мотивацію, чи всі учні налаштовані отримувати нові знання і опановувати професії? Звичайно, ні. Як і кожна дитина, для неї потрібно створювати певні умови. Не всі такі мотивовані, і це стосується всіх дітей, чи це діти з особливими освітніми потребами. Тому що до того є певні об'єктивні і суб'єктивні причини. Тому, звичайно, проводиться кропітка робота в закладах наших, безпосередньо спеціальної освіти, тому що професійне орієнтування, соціалізація, підготовка до самостійного життя – це є основним пріоритетним напрямком діяльності спеціального закладу. Окрім просто отримання певних навичок освітніх. Тому робота психолога, робота соціального педагога, робота з батьками, системна робота з дітьми по діагностиці, по профорієнтації – це те, над чим ми працюємо щоденно і те, що наше основне завдання нашого закладу. Опанувавши вміння, навички, відповідно, працевлаштовуються випускники, але не завжди вони це можуть зробити. Зокрема, сьогодні поспілкувалися з юристкою, яка розповіла, за яких причин можуть відмовити у працевлаштуванні, а також, що робити, якщо вважається, що ці причини відмови є безпідставними. Причини
чинними є. Якщо вимоги до вакантної посади суперечать трудовим рекомендаціям, зазначеним у довідці з МСЕК, наприклад, що особі протипоказана там важка фізична праця, це зазначається в довідці з МСЕК, і якби займана вакантна посада, якби передбачає саме ось виконання саме такої роботи, і це може бути однією з причин відмови. Так само, якщо квота є квота на підприємстві 4% для осіб з інвалідністю, якщо ось ця квота передбачена державою зайнята, можуть відмовити так само, оскільки підприємство не бажає далі якби брати на роботу осіб з інвалідністю. Якщо особі з інвалідністю відмовляють в працевлаштуванні на підприємстві установи організації, вона має право звернутися до центральних органів виконавчої влади, що реалізують державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. В даному випадку це інспекція з праці. Туди подається скарга про те, що керівництво відмовляє в працевлаштуванні, і інспекція праці має повноваження, щоб провести перевірку взагалі на даному підприємстві установі організації, встановити, чи дотримано взагалі законодавство з зайнятості осіб з інвалідністю і накладати певні санкції на стягнення на підприємство. До завершення ефіру лишилося близько 5 хвилин, тому, пані Світлано, прошу підбити підсумки. Я хочу сказати, що продовжуючи нашу тему і завершуючи, дійсно проблема працевлаштування, ми не говоримо про людей з інвалідністю, ми говоримо про дітей і людей, молодь з особливими освітніми потребами. На сьогодні це дійсно є реальна проблема в нашому суспільстві. Люди не готові взаємодіяти з ними. Дуже маленька кількість, маленький відсоток приватних підприємців готові сьогодні брати таких осіб до себе на роботу. Причини різні. Перш за все, я вважаю, це стереотипи, які склалися до таких людей. Тому такі проекти, які ми проводимо, висвітлення таких проєктів, воно дуже важливо сьогодні для нашого суспільства, адже воно показує, що молодь з особливими освітніми потребами, вона має право самореалізуватися, і вона може виконувати свою роботу на рівні із людьми, які не мають певних порушень інтелектуальних, а може іноді і краще це робити. Нам дуже приємно, що сьогодні в нашій громаді з'являються такі небайдужа молодь, професійно спрямована, якось наші ментори гуртка швейної справи, як дівчата, які навчають візажу, тому що вони вже пройшли цей крок, зробили крок вперед на зустріч таким дітям, і вони вже не будуть боятись брати їх на роботу. Тому щиро надіюсь на те, що у наших дітей є майбутнє, про те, що сьогодні суспільство повернулося до дітей з особливими освітніми потребами і сьогодні хоче про них говорити, не соромиться їх. І якщо буде так і далі, то в наших дітей буде майбутнє, у них буде можливість професійно зростати і в них буде можливість якісного життя, якісних змін, яких в своєму житті, тому що вони будуть мати можливість отримати професію і жити, і розвиватись своїми сім'ями так, як вони того варті. Дякую вам. Гостею сьогоднішньої програми була Світлана Лесик, директорка Житомирської загальноосвітньої школи-інтернату. Говорили ми сьогодні про працевлаштування дітей-випускників з особливими освітніми потребами. Це була тема дня. Ольга Топольницька. Побачимось.